Добрий ранок, шановні брати та сестри! Сьогодні я б хотів поділитись з вами словом, яке записано в книзі Малахії, 3 розділ, 10 вірш. «І ви внесли всі приноси до скарбниць, і в моєму домі буде здобич. Перевірте себе в цьому, говорить Господь, Вседержитель, чи я не відкрию вам отвори неба і не вилью на вас мого благословення вдосталь». В останній книзі Старого Заповіту Малахія проголошує прокляття на людей, які обкрадують Бога. Виникає логічне запитання. Як людина може обкрадати Бога, якому і так належить увесь Всесвіт? На це запитання відповідає Писання. Коли до Дому Божого не приносять десятин і приношень, це обкрадає Бога і позбавляє духовної їжі народ. Цим же можна випробувати Господа і принести десятини та приношення, і Слово Боже каже: «І ви внесли всі приноси до скарбниць, і в моєму домі буде здобич. Перевірте себе в цьому, говорить Господь Вседержитель, чи я не відкрию вам отвори неба і не вилю на вас мого благословення вдосталь, і заповім вам на їжу, і не знищу вам плід землі, і не знеможе ваш виноградник у полі, говорить Господь Вседержитель. І блаженними назвуть вас усі народи, тому що ви будете бажаною землею, говорить Господь Вседержитель». Цей уривок показує нам, як важливо бути вірними у наших відносинах з Богом, віддавати Йому належне і довіряти Його обіцянкам. Господь закликає нас випробувати Його в цьому і обіцяє благословення, якщо ми будемо вірні в наших пожертвах. Давайте не будемо обкрадати Бога, але завжди пам'ятаємо про те, що все, що ми маємо, належить Йому. Хай кожен з нас знаходить радість у віддачі Богу того, що належить Йому. І нехай ми завжди відчуваємо Його благословення в нашому житті. Благословінь!